Гречка – це саме останнє. Виборці, майте мозги, керуйтеся здоровим глуздом, слухайтеся свого серця, думайте не тільки про сьогоднішній день і про свою хату, а думайте про цілу країну. І думайте, що ми до Європи все-таки йдемо. Краще бути там, де весь світ, ніж пасти задніх. Я думаю, що кожен може проаналізувати і визначитися.